Нещодавно Тернопільщина приймала понад сотню агрогосподарників Хмельниччини і Житомирщини на семінарі практикум із освоєння нових методів і засобів захисту рослин від хвороб та шкідників. Наразі такі заходи дуже важливі для господарників краю, бо часті і рясні дощі можуть призвести до хвороб рослин. Відтак майбутній врожай під загрозою, розповідають фахівці інспекції захисту рослин. Проходять рясні дощі, які будуть сприяти розвитку хвороб на зернових, особливо це хвороб колоса. Тому дуже важливо в даний час провести захист посівів від даних хвороб. Аби наочно продемонструвати якість нових технологій захисту найрізноманітніших сільськогосподарських культур, тут на кордоні Хмельниччини і Тернопільщини діє справжня лабораторія «Просто неба». Жито, пшениця, ячмінь, ріпак, кукурудза і цукровий буряк і безліч іншого до обробки і після обробки можна було оцінити, як то кажуть, і на око, і на зуб. Обробка фунгіцидами, гербіцидами, густота і сорти, і всі культури тут нормально все показали для виробничників, дуже хороші провели семінар. Зараз почули про нові продукти, я думаю, що ми на слідчий рік будемо застосовувати. Хочеться просто побачити більше новинки, тому що традиційні препарати, ми вже працюємо з ними довго, багато років, скажімо, що можна сказати, задоволені. Окрім пізнавально-інформативної функції, агроарена стала чудовим приводом для укладення взаємовигідних угод та обміну досвідом між провідними сільгоспвиробниками регіону. Усі вони запевняють, що, зокрема, такі заходи є і гарним стимулом для розвитку агропромислового сектору економіки України. Юлія Стафурова, Віктор Кривий з Тернопільської області для інформаційного випуску.